Усі крапки над «і» у цьогорічному Євробаченні будемо зараз розставляти з одним із членів журі нашого національного, Андрій Капраль, соліст вокальної формації «Пікардійська терція». Вітаємо тебе, Андрій. Вітаю слава вас. Україні. Героям можемо слава. Ще так вітати, справді? Мусимо. Після цих всіх коментарів, які ми отримали, які ти отримав і в Фейсбуку, я так розумію, і телефоном, і так далі, виникло дуже багато запитань, які ми зараз будемо обговорювати. По-перше, як так сталося, що вас обрали членами журі? Я хто не знаю. Увійшов до цього? Чому саме ці люди увійшли до складу національного журі Євробачення? Ну, я не знаю. За членів журі, верніше, тих, хто буде членами журі, я взнав за 10 хвилин, умовно, 10-15 хвилин до початку першого голосування по півфіналу. Тобто ми підписали всі перед тим десь тиждень чи 10 днів статут, який ми маємо виконувати, де, ну, по-перше, чітко прописано, що до повного озвучення журі після оголошення на фіналі ми не маємо говорити, що ми беремо участь в голосуванні. Я вже зараз трошки цікавився, тобто я розумію, що сам фестиваль Євробачення – це дуже така гнучка і трошки гнила штука, яка змінюється кожен рік. Правила, умови змінюються дуже часто, відповідно до ситуації. І я думаю, що багато чого, багато обмежень, які в нас були по цих документах, вони десь, напевно, прописані відповідно до теперішньої ситуації. І я не знаю, хто підбирав. Але я розумію, що це, до речі, я починаю підозрювати, що це чітко спланована така штука. Хай зараз просто хто мене хоче слухати і чути, слухайте і чуйте. Хто не хоче, просто не слухайте. Щоб потім починаються оці от дописи і телефонні дзвінки. Ну, ви собі уявляєте, я вже побачив те, що є нижче дна. Ну, я всім тим, хто це робить, я, звичайно, вам здоров'я бажаю. І дякую всім, хто розумний і хто підтримує мене. От, ми не знали, хто буде що. Але чомусь все таємно так от прийшло. Зібрали фактично, все дуже, дуже круто зроблено. Зібрали нас. Як виявилося, що троє львів'ян в журі, тепер дивіться, як поливка йде. Троє львів'ян не підтримали Польщу. Львівщину хитають зараз зі всіх сторін. От ми це все зараз, я починаю зараз це все аналізувати. Як нам, чому пішла тема, чому 0 балів? Ми прийдемо до того. А алгоритм який був? Тобі зателефонували і запропонували стати членом журі, чи так, як? Так. Мені запропонували, тобто... І була умова, ви не спілкуєтеся з іншими членами журі, і вам не повідомляють, кому ще телефонують, і хто поводиться. Ні, я не знав, хто. Ми цього всього не знали. Тобто, мені сказали так, тобто, голосування в такий-то день, ви приїжджаєте на таку-то годину, бо, звичайно, ми мусили бути в одному місці, ми не мали права, тільки між піснями, де були якісь півтора хвилини, ми могли вийти там в туалет дуже близько, тому що якщо ми не дивились номер, ми мусили його умовно передивлятись, бо ми мали бачити всі номери. Ви не голосували онлайн, в режимі онлайн, коли відбувався сам конкурс? Ні, це було напередодні. Процес проходить, ми продивилися всіх, потім нам давався час. Умовно тобто ми мусили, зрештою, мене покликали як професійного музиканта, то вже там багато хто це питання зараз обсмокчує, чому, ви ж знаєте, що політика. В статуті написано, в мене жирними буквами було написано, ви запрошуєтесь як професійний музикант оцінювати музичний фестиваль. Може, я щось неправильно прочитав, але я себе повів як професійний музикант. Так, я мав 4 критерії, за яким я мав визначити те чи інше місце для виконавця. 4 критерії, що це за критерії? Вокал, поведінка на сцені, постановка, поведінка на сцені і загальне там враження пісні. Здається, я зараз точно не скажу, але фактично тих. Вони десь між собою зв'язані, але це десь отак виглядає. Тобто, відповідно, я дивлюсь номер, я мушу зчитати все, побачити, зрозуміти, послухати. 80% всього фестивального репертуару це крадена музика один в одного. Тобто, там, я вже почув музику свого дитинства, все, що можна. Дуже, реально видно, все на коліні писано, фактично. Добре, це таке, я не беру до того. Ми прослухали все, нам дається півгодини. Ми дивились, ми говорили, але сидить нотаріус, присутня людина. Хто кому що ставить, хто кращий, хто гірший, у нас було прописано заборонено. Тобто ви не мали права. Я не знав, хто що поставив. Ми не обговорювали цього взагалі.
Давайте я трошки вас обох переб'ю. Додамо ще одну думку. Сьогодні на виданні «Детектор Медіа» 15.24. Світлана Остапа, це голова наглядової ради національного Національна суспільна телекомпанія України, дала відповідь про те, як відбувалося обирали суддів. Я зацитую все інтерв'ю, всю розповідь можете почитати там. Дирекція телебачення суспільного мовника на доручення члена правління відповідального за телебачення склала довгий список претендентів до професійного журі. 20 людей. І з ними сконтактувалися, з'ясували, хто зараз в Україні і може виділити 5 днів для оцінювання конкурсантів Євробачення. Після обдзвону довгий список перетворився на короткий. Із цього списку керівництво компанії і керівники відповідальних напрямків дирекції телебачення остаточно вибрали 5 членів журі. Ось як це відбувалося, на думку керівництва і наглядової ради Суспільного. Добре, з'ясували, що ви до того не бачились, ви зустрілися перед вже самим голосуванням за 10 хвилин, тобто у вас не було можливості поговорити перед тим і випрацювати якусь спільну позицію. Ні, то, ну, скажімо так, з нами весь час була присутня юрист, весь час. І були присутні люди, які займалися, ну, проведенням всього. Нас посадили, у нас було, ну, є речі, які я там не можу розповідати, але у нас було ознайомлення, відео, що ми можемо робити, що ми не можемо. Відповідно, одним з важливих пунктів, я перепрошую, якщо ми всі говоримо про закон, про послушність, так, а не зараз беремо там політику чи власні амбіції. В мене в статуті було написано, що я не маю права обирати виконавця за політичним, за гендерним і отакий список. Тільки визначати його музичну. Ну, вибачте, якщо ми всі хочемо, ну, там не брати хабарів, всього не робити, то ви, в принципі, зараз мене змушують це робити. Бо я би мав, от я люблю поляків і знаю поляків, і люблю литовців, і британців, і всіх, хто нас підтримує реально. Але, ну, тут, типа, з мене роблять от зараз такого. З іншого боку, ніхто б не перевірив, чи ти ставиш оцінку за приналежністю якоїсь до політики чи за музичне виконання. Тим паче, що польський виконавець був, будемо відвертими, не найгіршим. Можна було би і вищі оцінки поставити. Але повертаючись до оцінок, звідки взявся 0 балів? Скільки і як ви оцінювали? Ми потім будемо мати ще коментар Ірини Федишин, яка, в принципі, з цього все почалося, з цієї жахливої десятки, жахливої в сенсі, бо вона роздмухала, ця десятка за собою потягла величезний інформаційний шлейф. Як ви оцінювали, що означають оці бали, які ми потім побачили у протоколах? Ну, дивіться, є система яка? Є список з 25 учасників. Відповідно, ми мали голосувати за 24, бо за Україну ми не мали права, так? І от, я маю продивитися весь відбір, за півгодини, ну, собі робити якісь записи, думати, хто що, щоб потім згадати. 25 учасників, це немало. Це треба візуал весь згадати, пісню, все. Ну, тобто це є кавалок матеріалу. І потім за ці півгодини я мушу душею, серцем, емоціями, ну, скажімо, є багато речей, через які я не можу переступити як музикант. Ну, вибачте, я не можу там взагалі, перепрошую, нульовому артисту поставити там третє місце. Ну, розумієте, ну, є такі речі, що я не можу цього зробити. І от, відповідно, згідно списку, з 1 по 24, за який я голосував, 24 може бути першим, бо він був найкращим, 7 може бути третім. У цьому списку 15... ви ранжували відповідно до ваших місць. Скажімо, Польща, за твоїми уявленнями, мала би опинитися на 7 місці, Азербайджан на 10, і, власне, оці оцінки, які були, вони означали, за яким ти критерієм поставив, кого від першого, на яке місце. Та, на яке місце, так. Якщо Польща в списку була 22, здається, чи 21? 23, здається. Чи 23, але... так. Я Польщі поставив 7 місце. Тобто за твоєю оцінкою, за поляки оцінкою, мали би зайняти, поляки мали війти в десятку, та вони мали б зайняти 7 місце. Але не питання балів. Я навіть не знав, що, ну, тобто, ви, ну, є тема, ви визначаєте і ставите місця. Все. Значить, я поставив 22-му учаснику зі списку 7 місце. Ще раз повертаємося, за твоїми критеріями Польща мала би опинитися на 7-му місці у конкурсі Євробачення. Так. Відповідно, слідуючи цієї логіки, Ірина Федишин оцінила Польщу на 10-му місці. На 10-му місці, це так. В десятку, за вашими уявленнями, конкурсант від Польщі мав би увійти в першу десятку, так, Євробачення. Ну, переможці, так. Як далі тоді відбувалося так, що ці бали, ці місця
вони потім ставали балами. І їх переформатовували у бали, і відповідно те, що ми потім побачили вже на екрані від професійного журі, як вийшло так, що у поляків... Ну, кожен з нас мав чернетку, ми виставили місця, після того приносився бланк з номером, зі всім. Ми цей бланк заповнювали, місця давали на нотаріусу, який був біля нас. Вона звіряла, тому що там не могли повторюватись місця, ну такі речі неможливі, все. Вона звіряла, чи нема повторів, чи нема помилок, підписувала нотаріус, підписував я. І так само кожен учасник. В принципі, при нас ще список перевіряв, ну, тобто ми бачили, як перевіряв, в принципі, голова журі. Все. Після цього людина, яка представлена на працівник від Суспільного, забирала листки і йшла в якесь місце подавати ці листки, ну, на сервер, який має їх опрацювати. От і вся печаль історії, розумієте? От як воно виходить. А як потім це все, ну, вже багато математиків пише, що це так. Ну, десь воно так виглядає. Тобто, я тепер розумію, що я своїм сьомим місцем для Польщі дав Польщі фактично 5 балів. Але там які, тобто 4,8, тому що кожне місце, ну кожен з 10 учасників, так, от у нас загальна сума 12, так, якщо 10-12 цих і 10 учасників, перша десятка, і 12 балів, значить кожне місце це 1,2 бали, правильно? Значить тоді наші всі оцінки, тобто досумувались, вийшла сума, так, і вона поділилась і пішов зворотній від десятки до одиниці. Тобі відомо? І відповідно, от воно прийшло на ту, на цей нуль. Тобі відомо, на які місця поставили Польщу інші учасники журі? Я не знаю, я побачив вже це зараз, це надрукували, але я не знаю, хто як. Угу. Тобто я, ну, єдине вже, ну, тепер вже можу підозрювати, ну, як, я знаю, але я не знаю, чи я маю там, я не маю права цього говорити, але було 7, 10, 11, 12, 15. Оце це, що зараз вже всюди показали. І хочу всім, хто зараз дивиться, пояснити, що журі голосує день до. Ми не голосуємо фінал, який ви всі бачили по телевізору. Цей самий фінал був в п'ятницю. І повірте, що я можу сказати, що виконання трошки різнилось в п'ятницю і в суботу. Тому що я розумію, що ці артисти там як реально як мавпи, вони цілодобово там виступають, тому що там звіряють синхронізації і все. Тобто вони постійно працюють. І от ми бачили одне. Я голосую за те, що я бачив. Угу. А те, що людина, розумієте, людина за перший півфінал, другий півфінал і фінал може виступити 3 рази по-різному. Як ти не можеш кожного разу їй поставити одну оцінку? І так само звучить питання, чому ви не поставили тим 12? Чому ви, скажіть, так, як чому я а як я можу фізично всім країнам, які нас підтримують, поставити 12? Як ми можемо це зробити? Ну, тобто ми ж вибираємо, є 5 країн, тобто вже не може бути 12. Умов, ну, балів, так? Ну, я не можу дати 5 учасникам перше місце. Ну, це ж логічно. Яким це ти зараз говориш про ті країни, які найбільше закидають? Я говорю про ті країни, які нас зараз та звинувачують. Ну, але перепрошую, Румунія нам помагає. Литва нам помагає так, Естонія помагає так, Польща помагає так, Британія помагає так. Ну, тобто, якщо б вони навіть ми їх поставили від першого по п'ятий, я переконаний 100%, що знайшлись би люди, які сказали, а чому ці, блін, на другому, а ці на першому, а ці на п'ятому. Ну, це би було. Вийшов би один бал, повірте. Та, воно би не було, може так би сказали, ну, добре, погане це журі, але хоч один бал дали. Але за цей один бал нас би так само діставали цілодобово, тому що чому один, а не 5? Ну, ми не можемо всім водити, десь така от історія. Я знову зацитую Світлану Остапу, це голова наглядової ради Суспільного. На підставі своїх професійних оцінок вони, це журі, розставляють всіх виконавців, крім українського, на відповідні місця, яких було 24. Українського виконавця оцінювати вони не мали права. Потім, під наглядом нотаріуса, це заноситься у бланки, які відправляли відповідно до організації. Тобто кожен із них не знав, як голосував інший. В організації всі ці оцінки перетворюються в бали, які оголошують
оголошується під час прямого ефіру. І якщо учасників було 25, то бали оголошуються тільки для 10. 1, 8, 10 і 12, 9 і 11 місця немає. І нібито автоматично виходить, що якщо країна не отримала жодного балу, то вона отримала 0. Але це насправді не так. Тому що українське журі проголосувало за Польщу так само, як і переважна більшість країн. І експертна оцінка нашого журі збіглася з більшістю журі інших країн Європи. Тобто українське журі поставило польського виконавця загалом посередині турнірної таблиці, воно не ставило нулів. Але, ну, відповідно, я інтерв'ю все дочитаєте, але те, що ви говорили, але, відповідно, коли воно перетворюється у бали, вони отримують 0, тому що не попадають в 10 оцінок, які оголошуються. 12. 10. 10 1, оцінок, 8, крім восьмірки, крім дев'ятки, одинадцятки, яких, ну, немає, це, але 10 оцінок. Скажімо так, хто ці тонкощі може знати? Ну, тобто ми не знали. Ну, щоб ви зрозуміли, мені було дуже прикро це побачити, реально. Я готовий був справді, хай собі зараз там ніхто не малює, я готовий був крізь землю провалитись, тому що коли я побачив, що так вийшло, мені було дуже, дуже соромно, що так вийшло. Тому що в мене діти не знали, що я ходив на голосування. Я не казав їм, що я член національного журі. І нам не можна було про це говорити. Ми вже могли сказати це після офіційного проголошення нас як членів журі. Якби реально я знав, що буде така халепа, ну то я не знаю, чи я би хотів брати участь в тому, що от будуть якісь, я не знаю, були маніпуляції, не були маніпуляції, там все, не знаю. Я зробив те, що я зробив це від щирого серця, реально оцінивши правильно як музикант і оцінивши від щирого серця, знаючи підтримку Польщі і багатьох країн з тих, хто нас підтримує. І я тому, звичайно, дякую всім українцям, які проголосували, тих самих 12 балів дали Польщі. Я дякую всім. І я дякую Польщі за те, що вони зробили. Я дякую всім країнам, які підтримали Україну. Але ми розуміємо, та, якщо це політика, то ми розуміємо, що вони не могли би зараз в такий момент, ну, якщо вони підтримують нас на війні, на всьому, в політичному іншому світі, так, в тих всіх справах, вони, ну, це би було нелогічно, якщо би та сама, ті прибалтійські країни, Польща і цей, ну, Англія нам не дала нічого, дали нуль. Ну, але це не справа в тому, ці там теж дали, багато країн нам дали нуль. В принципі, ну, тобто це дуже слизьке і тонке питання, але просто, я кажу, мені дуже не подобається. Я, по-перше, не думав, що такі ботоферми працюють. Просто я, ну, це бачу, що мені там зараз приходить. Я просто вже не звертаю на це уваги, тому що я розумію, що я бачу, ну, як можуть люди називатися і що вони можуть писати. Так, і я просто розумію, наскільки пішов розхитування. І найгірше, що розхитування пішло від України. А тепер не від розхитування з України, про інше. Тобі з Польщі телефонували хтось із колег, які скаржилися на те, що ти капраль. Як ти так міг? Ні, якісь були такі змішані, типу, ім'я наше, прізвище якесь півпольське. Ну, такого щось були якісь дні, були пару текстів польських, цей, ну, але вони могли знайти, тим більше, дивіться, я цю ніч пережив з тим всім, ще плюс була повітряна тривога, я реально поспав 15 хвилин, я це все читав, все, і я зранку під час повітряної тривоги написав свій пост в Фейсбуці. В принципі, в мене умовно є дві сторінки, я написав на одній, тегнув себе на другій, всюди є мій номер. Я нічого нікого не приховував, бо я вважаю, що і всі, і ви знаєте, і знають багато людей, що я в житті ніколи нікого не обманув і ніколи не робив якихось дій, за які мені буде сором. І все. І тому те, що там почалися ці дзвінки, це все, ну це от така, я кажу, це розхитування, скажімо, моєї нервової системи. І я просто бачу, наскільки ведуться люди. Це розхитування нервової системи всього суспільства, насправді. Так, ну, я кажу, ну, моєї так само. Капітан чи Станіслава Безуша. Так, я просто бачу, що і є замість того, щоб обговорювати перемогу Калуша на Євробаченні, ми обговорюємо, зокрема, на західній частині Ніхто не України. Сказав про те, що 4 ракети збили над Львовом. Вже ніхто ні про що не говорить. Всі говорять, що Капраль, Яцьків і Федишин це типа найбільші у нас вже реально. Я вам скажу, знаєте, я б от просто зараз пригадав одну річ. Від Осанна і Роспни його за 2000 років нічого не змінилось. От і таких випадків є дуже багато. Я просто знаю і бачу, от наскільки я, по-перше, не знав, що у мене стільки прихильників є.
Тобто, ну, коли ти постиш на Фейсбуці чи десь там по своїх справах якусь річ, умовно, там прийдіть на концерт, зробіть щось, ну, типу, дуже малий такий фідбек є, правильно? А коли, типу, хтось написав, що ти кусок лайна, і тут зразу під нього 600 людей, тобто, ну, я кажу, я вже так побачив такі просто хочеш, речі, популярність величезна. Хочеш, я це все сприймаю беземоційно, тому що я Євробачення не дивлюсь 15 років, та я це кажу завжди. Цього року довелося. Цього року довелося останні 3 хвилини, але це не рахується. Ось. Перше, що я би хотів наголосити, що мені куди важливіше було те, що ми критикували в ефірі Радіо Перше, що Калуша не було чути кілька днів. Вони нічого не говорили, вони на сцені говорили про Азовсталь і Маріуполь. Життя українських захисників, зараз безпека в країні, те, що відбувається на Сході, важливіше будь-чого. Немає значення, що відбувається в тилах і що говорять ті чи інші люди. Важливі життя захисників і щоб сили оборони знищували ворога. І в мене буде питання не про цих, хто обливає чимось, тому що і нас тут не дуже люблять. Та? Ось. Я бачу пост Мар'яни Савки, яка виступила на захист і підтримала. А хтось писав публічно підтримати, бо якщо наїхати, то в нас люди в чергу стоять. А якщо підтримати публічно, то складніше. Я зараз не хочу образити, але писали багато. І музикантів, так, і які, типу, ну і багато хто говорить. Питалися, Капраль, як ти туди потрапив? Так, ну, чесно вам скажу, ви знаєте, я зараз, це фатально звучить, але я шкодую, що я взагалі на це підписався. Я, в принципі, не є прихильником Євробачення ще від того часу, коли я був маленьким і міг побачити ще тоді там, ну, то не, або ще я не бачив, бо то якраз я там народився, коли або виступала, але от якихось кілька учасників, які я пригадую. В принципі, це не мій формат фестивалю. Раз. Я Євробачення дивився тільки, ну, бачите, у нас перемоги на Євробаченні, як правило, от чому все зводиться до політики? Наші перемоги, вони якісні, вони правильні. Я за українських виконавців, тут в мене позиція стабільна і сильна. Руслана, Джамала, Калуш. Це час, коли Україні потрібна підтримка і героїчний вчинок Калуш оркестра. Я, чесно кажучи, дуже боявся, що їх дискваліфікують за цю фразу. Але, ну, вистачило розуму керівництву це перевести все-таки як на гуманітарну тематику, яку вони зробили. Але, в принципі, вони порушили статут, який вони не мали порушувати. Отут, бачите, як ламається політична справа. Типу, фестиваль політичний, тепер всі говорять. А ви, от що, не знали, що фестиваль політичний? Тоді як то ви не дозволяєте виконавцям зі сцени говорити політичні гасла? Угу. Ну, типу, тут все дуже, дуже намучено, я би не знаю. Я вважаю, що ми маємо в себе в країні все-таки переглянути оцю всю комісію, тому що дуже багато у нас зараз питань ми бачимо по роялті, по всьому. Постійно десь деруть, люди платять за це всі гроші, за утримання цього всього. А по факту виходить, що, ну, типу, там десь обманюють, і потім з цього всього ще й виходять. Я вже мало, ну, те, що там винне журі, це одне, але просто мені зараз шкода. Дуже шкода, що на цьому всьому знову ж таки сидить москаль, потирає руки і думає, от хай ті галичани гризуться, хай з поляками гризуться, їм ж того треба. Оце політика, тут не питання оцінок, от де політика грається. А ми про це от, люди забувають, що є основне зараз. Про те саме говорила і інша учасниця журі, Ірина Федишина, ми з нею поспілкувалися скайпом, і те саме вона наголосила на тому, що була якась проблема в комунікації з оргкомітетом, бо вас не поставили до кінця до відома, як це все має відбуватися в підрахунку голосів, ми так зрозуміли. І деякі моменти ви з'ясували до кінця, а деякі були просто незрозумілими, як це все потім буде розгортатися. Маємо коментар співачки Ірини Федишин, давайте подивимося. До нас просто зателефонували і сказали, що ми хочемо, дзвонимо до вас зі спільного мовлення, та хочемо, щоб Ірина Федишин була в журі від України і на конкурсі Євробачення. Це відбулося саме так. Більше інформації ми іншою не володіли, ми не знали, хто там буде ще, хто буде іншими членами журі, не знали нічого. І нам заборонили десь розповідати, що ми будемо в журі, щоб ніхто не мав на нас вплив. Так? Тому якби інших учасників журі я вже побачила 9 травня, коли я прийшла на голосування, яке відбувалося в центрі Львова на 9 травня, сидиш в бункері до пізньої ночі, дивишся Євробачення. 9 травня, знаєте, це така дата трохи не дуже. Тобто, раніше це було все дуже тривожно. Але тим не менше,
Це те, що я можу вам розказати. А за яким принципом вони там керувалися? Це вже, напевно, спитайте їх. Ні, ми всі знаходилися в одній кімнаті. Тобто я прийшла, там же стояв Андрій Капрай на вулиці, а там же стояла і Вадим Лисиця, і Андрій Яцьків. От, ми привіталися і всі разом пішли, спустилися в бункер, де нам ще раз прокрутили ролик, як журі має голосувати, за якими критеріями. Сказали нам, що тут з нами ще присутній представник нотаріуса, яка сиділа в мене якраз за спиною. Весь час не було вже зручно, чесно кажучи, мало виставляти, ніби хтось підглядує. От, яка слідкувала за тим, що все було по правилам, щоб ніхто не виходив з приміщення, коли йде номер, тому що ти маєш всі номери від А до Я побачити. Якщо раптом ти виходиш, то після завершення тобі ще раз мають прокрутити і показати цей номер. І коли це все завершується, ти починаєш віддавати по рейтингу, розставляти країни. Так? Кожен робить свої висновки, знову ж таки, це нічого не обговорюється, ніхто не знає, хто що, який рейтинг виставив. Потім ми в кінці ці листочки зібрали, віддали голові журі, це Вадим Лисиця, який переглянув їх, сказав, що все добре, віддав нотаріусу, і нотаріус, це була нотаріусиня, як тепер правильно казати, разом ще з одною дівчинкою, я так розумію, що від оргкомітету, пішли заводити ці бали в систему. І нам ніхто нічого не казав. Скільки там, що там, хто які бали. Всі бали, і я в принципі, тому що в Польщі ніхто ноль не ставив. В моєму рейтингу, вона на 10-му місці з 24 країн. Це не є ноль. Як це місце потім мало перевестися в бали, я не знаю. Чому получився ноль, теж не знаю. Тому коли я побачила ці бали, я була теж дуже неприємно здивована. Розумію всю злість українців, тому що я тут на їхній стороні. І, в принципі, народ України показав своїм голосуванням, для того є глядацьке голосування, щоб показати, тому що журі – це одна сторона медалі, а народ – це зовсім інша сторона медалі. Тому і народ підтримав поляків. Тут як взагалі питань нема. Ми не підтримували і не голосували за критеріями, хто більше, скільки дає Польщі. Бо, в принципі, українці сьогодні всі підтримують. Я перше місце, наприклад, віддала Британії, Англії, так? Ну, тобто Борис Джонсон теж до нас приїжджає, теж нас підтримує. Ну, це виглядає дуже нетактовно навіть мені коментувати допомогу Польщі чи інших країн для нашої країни. Ми будь-яку допомогу цінуємо. І те, що робить Польща, це не оціненно взагалі. Це навіть не оцінюється. Ми не оцінювали в даному випадку по політиці, хто скільки більше допомагає по Україні, такі бали розставляв. У нас були інші критерії, які нам розказав, показав оргкомітет і сказав голосувати тільки за такими критеріями. А тепер всі вмили в руки і розпинають 5 учасників журі. Зробили з них продажників, рашистів, і що там вже тільки не продумують, тобто в мене вже там і кокошник на голові, що це просто якісь дуристи, каже, розумієте? Тому що я не... У мене питання з'явилося, до речі, не запитала. Який гонорар члена журі? 0,0. Я, чесно кажучи, теж сподівався, що буде гонорар. Ні, це все безоплатно. Як це волонтерили? Ну, тобто члени журі не отримують зарплати за цю роботу. Ні, Ви як на волонтерських засадах оцінювали? Так, все найосновніше, що було, це нас. Ну, просто, щоб ми там, я не їхав просто своєю автівкою, щоб потім вночі не вертатися, була розвозка просто, ну, під, скажімо так, з дозволом. А ви голосували у Львові? Це відбувалося так, у Львові? Відповідно, звідси. І питання, чому всі львівські? Ну, напевно, що, так було легше організувати. Тому що організатори сказали, що вони не можуть забезпечити навіть проживання і харчування. Я так розумію, що ті два інші учасники проживали і харчувалися теж за свій рахунок. Так що всі, хто порахував наші надходження з Російської Федерації, можете їх помножити на нуль, бо, на жаль, Ми не продаємося, і на щастя, що ми та не продаємося, але багато хто, я думаю, мені просто десь прикро з тих людей, які знають пікардійську терцію і знають взагалі всю нашу роботу, яку ми
як тільки могли, робили. Я це не для якогось там піару чи виправдання, але всі знають, де ми працювали і для кого ми працювали. І наші виступи в Польщі для лікарів, які після 2014 року збирали наших хлопців по частинах. В Чехії для лікарів, які робили так само протезування, все. В нас було купа концертів по госпіталях для поранених хлопців. Ну, в принципі, звичайно, що це все можна... Від людей це все можна пофарбувати там чорною фарбою. І я написав знову ж таки: якщо ви хочете сипати каміння в мене, сипте в мене. Я Андрій Капраль, який брав участь в національному журі Євробачення. Але не поплюште пікардійську терцію в жодному разі. Ніхто з тих людей ні в чому не винен. І в принципі, я вважаю, що я теж не винен, тому що я поставив достойну оцінку. І я десь сумарно я розумів, що ну десь би так мало вийти, що. Ну, я думав, що добрих там балів 7-8 поляки мали би отримати. І що Польща попаде у першу десятку, та, що, за твоїми я прогнозами. Я дуже сподівався, що Польща буде в десятці. Я цього хотів, тому що, ну, скажімо так, через мою дружбу з багатьма поляками вже впродовж більше 25 років, це багато сотень концертів в Польщі, які пікардійська терція дала, і так само благочинних, і в пам'ять концерт був пам'ять Сточній Гданській, тобто їхнього дня визволення, їхньої незалежності, всього. І людей, які знають, скажімо, нашу непідкупність під владу будь-яку, всі знають нашу незалежність як колективу. Ну, дуже прикро зараз просто чути оці всі такі речі. Якщо промоніторити навіть польські медіа, то там немає такого хайпу і немає стільки обговорення, скільки з'явилося у нас, особливо в мережах соціальних. Навпаки, поляки дякують українцям за 12 балів від українського від України, народу. Так. І плюс розуміють, що професійне журі оцінило саме так і не заглиблюється в системи підрахунків, бо вони розуміють, що і в інші країни професійні журі також оцінили десь приблизно в такому ж контексті. Ну, Калуш теж небагато від журі отримав, якщо так відверто. І Калуш також від журі отримав 192 бали. Це багато. Так. Ну і повертаючись, якщо хтось увімкнувся зараз і не зрозумів, про що йдеться, то Андрій Капраль поставив Польщу у своєму підрахунку на 7-е місце, і це би означало, що це приблизно якихось 5 балів мало фактично би додати, балів, але оскільки є 24 країни в списку, і кожній треба поставити, проранжувати місце, то так вийшло, що коли всі бали, всі місця, які розставили члени журі національного, підсумували, то не потрапила Польща ще за цими підрахунками у ту першу десятку країн, яким виставляють бали журі. Дуже прикро, звичайно. Дуже мені прикро, бо я хотів, щоб так було, тому що справді це навіть, розумієте, не можна розглядати от зараз. Навіть, от, перепрошую, мені були написали, навіть поляк написав, не мені, а моєму другу, і просто він мені переслав, що фестиваль визначає все-таки, це поляк написав, фестиваль визначає музику, а не вдячність. Ну, як можна виміряти вдячність, люди добрі, скажіть, будь ласка, як можна виміряти вдячність балами? Ну, це неправильно. Вдячність має бути українців там, які в Польщі, за те, що поляки роблять. І полякам, ну, ми маємо дякувати кожен день, взагалі, Богу, друзям, всім, хто з нами є, а не зараз починати нашу. Ну, ми стерли зараз дуже багато тих таких моментів складних, які були між нами. І зараз це просто робиться назад. Це зараз будуть дути знов цвинтарі, все будуть підтягувати, зараз будуть далі оцю систему мусолити. Люди, ми пройшли вже 30 років Мойсеєвої дороги, розумієте? Нам реально лишилось 10 років для зміни наших поколінь і для зміни нашої свідомості. Невже зараз на тому останньому такому проходженні можна, ну, робити такі речі? Люди, просто схаменіться. Подякуйте один одному і подякуйте ще раз Польщі. І я дякую всім від всіх своїх друзів, від того самого журі, яке, в жодному слові не обмовилось ніхто навіть про те, що Польща не заслуговує нашої підтримки. Це фатальний збіг такий, просто через який нас хочуть знову ж таки посварити. Ти запитав, як можна вдячність висловити? Українці висловили свою вдячність. Вони мали на це право, на відміну від професійного журі, яке діяло за певними критеріями. Я буду зараз трошки ламати цей. А я от не розумію, чого ми маємо бути вдячні Литві, Латвії, Естонії, Польщі і Британії. Я перепрошую, наші сили оборони, наші люди тримають Росію, знищують їх.
якщо б ми не встояли і не знищили росіян, то зараз російські війська були в Польщі, Литві, Латвії, Естонії, і, можливо, як це переможно крокували по Європі. Це вони нам вдячні за те, що наші хлопці і дівчата 48 годин бою в перші дні тримали на собі те, щоб росіяни не могли виконати свій план. Провалився перший, другий етап. Зараз провалюється третій. І я не розумію, звідки цей комплекс меншовартості, коли українці, чогось рятуючи Європу від війни, від росіян, хочуть ще комусь бути вдячні. Це їхня допомога, вдячність нашим захисникам за своє життя. Але водночас ми їм вдячні їм за цю допомогу, яка нам допомагає власне захищати і їх, так, і себе. Це і є вдячність. Подякувати в іншому контексті. Так, мені здається, пікардійська терція лише місяць тому записала єдину за час війни пісню «Гей, Соколи», спільно, не спільно з поляками, а ви випустили кліп, де співаєте там напів українською, напів так, польською. Ми спочатку за час війни ми записали пісню, трошки переробивши її на сучасний лад. До речі, у вас вона презентувалася, якраз було «Йде січове військо», це стрілецька пісня Михайла Гайворонського. Ми трошки усучаснили текст і заспівали «Йде українське військо». Угу. Так? І потім фактично з прохання такого Збройних сил України, вони кажуть: «Хлопці, у вас є така класна пісня, ми цю пісню, «Гей, Соколи», все своє життя співали польською мовою, бо ми часто їздили до Польщі, і поляки були вдячні. Ми не одну пісню польською мовою співали, історичну їхню пісню, на якій будувалась їхня естрада, і вони тішились дуже з того, і приймали нас як своїх, справді. І отут кажуть: «Хлопці, давайте, пісня класна, вона має такий дух класний, і якось можемо навіть подякувати полякам. Заспівайте там частину польською мовою, за вдячність нашу полякам». Так, і там з чотирьох куплетів один заспіваний польською мовою. Ну, теж все стирають. Типу, як ви могли заспівати таку пісню, як ви тут поставили нуль? Ну, тобто це дуже печально, але я не знаю. У мене вже такі, не теж там сміх крізь сльози, але я просто не розумію, ну, багато чого не можу зараз. Може, воно переживеться, потім я зрозумію ці всі речі, ну, але воно якось дуже багато не зв'язується просто. Андрій Капраль, соліст вокальної формації «Пікардійська терція», не від пікардійської терції, я сам особисто представляв Андрія Капраля в національному журі Євробачення. Дякуємо тобі за розмову і за те, що ми, сподіваємося, розставили ті крапки над «і», які обіцяли розставити на початку. Дякую вам за те, що ви запросили. Дякую вам за підтримку. Дякую всім, хто береже цінності. Я ними дуже дорожу. І всі просять, щоб я це зробив, але тут не питання, ви мене не просіть. Я дякую Польщі за те, що вони є в нашому житті, і за те, що вони зараз роблять для нас, кожному поляку особисто. Дякую за те, що ви є, і повірте, що Україна вас не зраджувала і не зрадить. Дякую вам ще раз.